В рамках святкування 110-ї річниці створення музичної школи номер 1 відбулась презентація книги «Рейнгольд Глієр, Борис Лятошинський. Життя та творчість в контексті культури». 25 науковців та мистецтвознавців із 5 країн світу вивчали невідомі сторінки приватного життя та творчості композиторів. Результатом такої спільної праці і стала збірка наукових статей. Збірку наукових статей, яка так і називається «Рейнгольд Глієр, Борис Лятошинський. Життя і творчість в контексті культури». Авторами цієї збірки стало 25 авторів. Це із 5 країн світу. 150 екземплярів книги стали вінцем міжнародного науково-мистецького проєкту. Кропітку роботу по редагуванню та листуванню із співавторами взяла на себе кандидат мистецтвознавства Ірина Копоть. Науковець зауважила, що такі дослідницькі матеріали збираються десятиліттями, і деякі із них було опубліковано вперше. Вона буде цікава всім, хто цікавиться культурою взагалі, тому що там первинні матеріали, тому що там те, що ніколи не публікувалося. Щоб привітати із ювілеєм музичного закладу, із Москви на свято завітав правнук Рейнгольда Глієра. Чоловік розповів, що незважаючи на кризу відносин між країнами, він не боїться приїздити в Україну та продовжує співпрацю із мистецтвознавцями Житомира. Волею долі ще у 2013 році нащадок Глієра перебував в Житомирі із архітектурною екскурсією. Та навіть не здогадувався, що саме в цьому місті так вшановують мистецьку спадщину його пращурів та друга їх родини Бориса Лятошинського. Я спросив, де можна купити продукти. Мені сказали, в сільпо. Жили ми в гостиниці в центрі з цієї екскурсії архітектурної. І пішов я по якійсь темній вулиці, небольшій, споткнувся о камушок. Піднімаю голову, Борис Николаевич Лятошинський. Масштабні святкування 110-ї річниці Житомирської музичної школи номер 1 імені Бориса Лятошинського є безумовним доказом, що справжнє мистецтво творять люди, які вміють збагачувати мистецьку спадщину для майбутніх поколінь.